Рада безпеки ООН відмовилась обговорювати український мовний закон у відповіді на пропозицію РФ. За включення до порядку денного Радбезу питання про прийняття в Україні закону про функціонування української мови як державної проголосувало 5 делегацій проти 6, ще 4 делегації утримались. Зокрема, представники Сполучених Штатів Америки, Франції та Німеччини заявили, що запит на обговорення цього закону є спробою Росії відвернути увагу від процесу мирного переходу влади в Україні. Тим часом російський представник заявив, що підписаний закон нібито суперечить Мінським угодам, назвавши державну ініціативу мовною інквізицією. Нагадаю, попередній президент Петро Порошенко підписав мовний закон 15 травня. Чинності він набуває через 2 місяці після публікації, а деякі його положення почнуть діяти через кілька років.